Спробуємо все зрозуміти задум архітектора і батьків міста про цей пам'ятник. От і набережна. Низенькі будиночки навколо набережної. Гарна життя. Капітальні забудови. Так, що ж означає цей шестикутний? Так, шестикутна пірамідка остренька, яка увінчується нирком, який, мабуть, по вітру крутиться. Точно, по вітру. Гарно, послухайте. О, кафедра покриття. Знак і хвилі, і вічності. Покрите все над морем. Ось він нирок. Ну, якщо в Україні є пам'ятники бичкам, які поруч з людьми на головних площах розміщені, то нирку, який, мабуть, із дюралюмінія зроблений і повертається як флюгель, має і практичну, ну і